Вже із вчорашнього дня в Ужгороді всі охочі мали нагоду скуштувати молоде вино на першому гастрономічно-колядницькому фестивалі під назвою «Василля» в Ужгороді. Його офіційний старт розпочався сьогодні. На спорудженій сцені в центральній частині міста лунали колядки та щедрівки від закарпатських творчих колективів. Добрий вечір, щедрий вечір, усім людям на вистачі. Вітаючи присутніх, голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль зауважив, фестиваль набув статусу міжнародного, адже крім закарпатських виноробів, на заході присутні їх колеги по цеху з Угорщини, Словаччини, Польщі та Румунії. Ще однією відмінною рисою фестивалю стала безкоштовна участь у ньому підприємців, що зазвичай є рідкісним явищем в організації подібного роду заходів. Ніхто не бере з тих, хто сьогодні торгує, ні плату, ні якісь там за електрику, ні за підмітання і тому подібне. Ми з мером це сіли і вирішили, що це подарок жителям Ужгорода. Винороби кажуть, безкоштовна участь у фестивалі – гарна нагода показати свою продукцію. І такий крок зі сторони організаторів вважають потрібним. Адже не на всіх фестивалях вдається заробити не те, що на оренду, не кажучи вже про прибуток. Ви знаєте, що зараз кругом проводять, ну, проходять ярмарки, проводжують, але за те, щоб прийняти участь, треба заплатити дораз стільки, що за один день по 2 тисячі, по 1,5 тисячі за участь. Так що, в першу чергу, хочемо подякувати за таке дуже приємне для нас, для малих виробників продукції. На фестивалі продукцію представили кілька десятків виноробів, а також продукцію з меду, солодощів та сиру. Триватиме дійство до 14 січня включно, до Старого Нового року.